У Хмельницькому на підтримку українців, які перебувають у російському полоні, відбулася безстрокова акція «Як і де долучитися?». Живе з чужим серцем. Як живе житель Хмельниччини, якому першому в області пересадили серце? «Поверніть мені дитину». Мати військовополоненого з Хмельниччини чекає на повернення сина. Близько півсотні хмельничан пройшли мирною ходою в обласному центрі на акції «Поверніть героїв додому» на підтримку українських воїнів, які перебувають у російському полоні, скандуючи патріотичні гасла. «Поверніть героїв додому», розповіла координаторка акції Леся Стебло. «Ми хочемо, щоб кожен, хто сьогодні захищав свою країну, хто сьогодні, виконуючи свій обов'язок гідно, свідомо, починаючи ще з 2014 року, більшість з тих, хто сьогодні знаходиться в полоні, це вже не перший рік їхньої титанічної боротьби, щоб вони повернулись до своїх рідних, до своїх близьких». За словами Лесі Стебло, акцію започаткували в Хмельницькому 19 серпня минулого року. 8 місяців приходить підтримати тих, хто чекає рідних, хмельничанка Надія. Каже, її чоловіка повернули з полону восени минулого року. «Багато повернутих, в тому числі і мій чоловік, не один раз наголошував, що саме віра в те, що його тут чекають, саме віра в те, що є йому куди повернутися, що в нього є дітки, дружина, батьки, друзі і так далі, йому не давали там зламатися. 11 місяців чекає на визволення коханого з російського полону, розповіла хмельничанка Таїса. На акції в Хмельницькому, каже, відчуває підтримку. «Особисто для мене ця акція значить, щоб розуміти, що я не одна, що ми всі об'єднуємося, що ми нагадуємо, що ми також проводимо інформаційну війну, ми закликаємо суспільство, тому що, так як я помітила, здебільш все далі і далі люди стають байдужими». Наступна акція «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому запланована 28 квітня. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. 49-річний Степан Батіг рік живе із пересадженим серцем. Це перший пацієнт, котрому зробили таку операцію на Хмельниччині. Нині він багато ходить, хоча ще півтора роки тому у чоловіка починала задишка після кількох десятків кроків. «Затягло так, що не міг ходити, мені сказали, що бажано міняти серце, готовитися до цього. У 2012 році, 11 років назад, поміняв клапана, і рівно через 10 років мені вже прийшлося міняти серце. Сказали, що зношене серце, залишилося пару місяців пожити». На нове серце чоловік очікував майже 2 роки. «Бачимо, подзвонили, поставили перед фактом, що ваше серце підходить. І в мене було всього 5 хвилин на роздуми. Зразу дав відповідь і все, і через півгодини ми зустрілися з врачами. Після чого вони вже, якби готувалися, поїхали на Франківщину врачі за серцем. І я вже тут був, вже в лікарні, в госпіталі. От мене готували вже до операції на ранок». Серце доставили до Хмельницького з Івано-Франківська гелікоптером. Операція з пересадки серця тривала більше 8 годин, розповідає Степан Батіг. «Операція зранку 8 годин почали, операція закінчилась вечором 4-5, а проснувся вперше, якби це робили в неділю, проснувся в понеділок ранком. Я зрозумів, що все позаді, саме гірше, я вже живий і все нормально. Перші кроки я десь на 8-й день після операції зробив перші кроки, а через 2 тижні я вже ходив нормально, мене вже виписали». Степан Батіг каже, зараз раз на місяць приїздить до Хмельницького, щоб здати аналізи у серцево-судинному центрі та отримати ліки. Нині чоловіку робитимуть УЗД серця, каже завідувачка відділення ультразвукової діагностики Оксана Яцина. «Коли він у нас був прооперований, це відбувалося щоденно, а після виписки під час приходу, уже наразі раз в півроку». Проконтролювати стан Степана заходить директор обласного серцево-судинного центру Андрій Кланца, який разом з командою кардіохірургів проводив трансплантацію серця. «Степан, добрий ранок. Добрий ранок. На лівий бічок повертайтесь. Це гарний вище, думаю. Не поправився, не схуд. В робочій формі, так, да, Степан? Вірш». Після УЗД чоловік заходить до Андрія Кланце. «І ми раді, що у вас шикарний результат. Ваше серце, те, яке нове, воно здорове. І ви здоровіше. Будемо бігати. Тому що такі параметри – це як у здорової людини вони. Немає проблем, всі клапани працюють. Ми раді, що так. І слава Богу. І дай вам Бог здоров'я, Степан, щоб ви багато років жили і радували свою родину. Ну і самі для себе, так?»
почав нормально ходити через півтора місяці після операції, каже Степан Батіг. Нині він живе повноцінним життям, радіє прогулянкам із онуком Романом. Я запрацюю, все роблю, ну, обмежено, стараюся не давати великих нагрузок. Треба дрова рубати, рубаємо трохи дрова, і бджоли передивимося. І буде господарство. Про донора, чиє серце зараз продовжує битись, Степан Батіг знає небагато. Він з Івано-Франківщини, звати його Віталій. В нього відказав головний мозок. І тоді його, як би сказати, серце досталося мені, а інші органи були інші люди. Багато людей він спас своїм життям, цей чоловік. І велика їм подяка за те, що вони якби довели добро. Тому що інакше не було б того серця мого, і інших людей не спасли. Ми хотіли позвонити, зв'язатися, подякувати їм з вдячності, але ми не зв'язалися. Він мого віку, ми так само було десь 47 чи 49. За словами Андрія Кланця, на Хмельниччині це поки що єдина трансплантація серця. Нині у черзі на донорське серце в області перебувають 7 пацієнтів. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Я заради сина на все готова, щоб його тільки повернули додому. Хочу, щоб найскоріше, щоб дитина моя повернулася додому. Жителька Хмельниччини Анжела, мати 22-річного воїна Віталія, який півроку розповіла, перебуває в російському полоні. Першими про те, що син у ворога, каже, їй повідомили 20 жовтня його дівчина і друг. Вони йдуть з такими обличчями, я вилітаю, питаю: Віка, а що з Віталіком? Вона мовчить. Я тоді почала верещати, кажу: що з Віталіком, де Віталік? І той мені друг розказав, що їх захопили в полон. Анжела каже, 5 днів до звістки про полон телефоном говорила з сином. Питався, ти дрова привезла? Ну, він такий переживав за нас. Він коштами нам допомагав. Ти дрова привезла? Та ще ні, кажу. Ну, ти замовляй, а я тобі гроші скину і привезеш дрова, щоб ви мали чим топити. Мати українського захисника передивляється його дитячі фотографії і розповідає про народження сина. Він гарним хлопчиком, 4 кіло народився. Перед цим мене помер 6-місячний хлопчик перед ним. І я дуже плакала і просила Бога, щоб він мені, ну, чи повернув, чи дав ще одного сина. І він народився, я у Бога його випросила. Найкращий брат, друг. Він був як тато, бо він завжди був найстарший, ну, майже найстарший чоловік сім'ї, завжди допомагав. Так про Віталія говорить одна з 4 його сестер Дарина. Каже, хлопець завжди захищав і підтримував їх і брата. Коли він повернеться, йому зразу скажу, що я його дуже люблю. Мати Віталія каже, вдома син був помічником, а в школі – здібним учнем. Він гарно вчився, він такий був твердий і хорошистом, як казали. Наш Вітальчик – це наша гордість. Він був один із найкращих учнів нашої школи. Завжди життєрадісний, очі сонячні, світлі, дуже добра дитина. Він виховувався в дуже гарній родині. Про хист майбутнього воїна до навчання розповіла і його вчителька фізики Світлана Мартинюк. Математичні здібності – то було його натхнення. І я пам'ятаю ті уроки, коли ми вивчали релятивістську фізику, де ми вивчали рух снарядів, дальність польоту. Дитина, коли чула ці моменти, вона одна з найперших виходила до дошки, завжди питав, чому, як, навіщо, чому саме так, а не іначе. Закінчивши школу, розповіла мати Віталія, син навчався на військового, де також показував високі результати. Зокрема, був вправним стрілком. Каже, хлопця неодноразово відзначали грамотами. За сумлінне виконання службових обов'язок, особисту взірцевість, відповідальність, старанність, проявлені під час навчання. Мати воїна розповіла, син грає на кількох музичних інструментах та захоплюється футболом. Він тікав з музичної і на футбол. І каже, мама, у мене така була мрія, хотів стати футболістом. Вибрав професію військового. Я тобою горжуся, що ти в мене такий. Мій справжній патріот своєї країни. Він завжди, мене менша дочка питала, і пише йому чи дзвонить, питає: Віталіку, коли ти приїдеш додому? Він каже, коли ми вижнемо всіх поганих дядьків, тоді я приїду додому. На визволення сина з полону і повернення його додому, каже Анжела, чекає найбільше.
Я розумію, що він перейшов там пекло і морально, і психічно, і фізично, де мені підтримувати. Ярослава Антушевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. У волонтерському центрі фундація «Калина», що у Волочиську, від рання кипить робота. Одні волонтерки плетуть сітки, інші роблять сухі сніданки для військових на передову, розповідає одна із волонтерок Наталія Войтович. З Харкова у Волочиськ переїхала у червні 2022 року. З тих пір волонтерить. Ми робимо сніданки для хлопців на передову. Спочатку ми насипаємо суміш молока сухого, потім додаємо овсянку, потім додаємо родзинки і потім горішки мелені. Внутрішньо переміщеним особам у центрі допомагають спочатку повномасштабного вторгнення, розповідає волонтерка Олена Джерелейко. Ми надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам. Така більше в пріоритеті в нас жінки, жінки з дітками, жінки-пенсіонерки. Окрім того, що ми надаємо їм гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, одягу, там можуть бути предмети гігієни, товарів якоїсь першої необхідності. Періодично ми сплановуємо заходи, залучаємо майстринь, залучаємо психологів, тренерів, людей, які можуть допомогти нашим переселенкам відчувати себе як вдома. Щодня із запитом про допомогу воїнам амуніцією звертаються до волонтерського центру, каже волонтерка Тамара Петровська. Ми приймаємо запити як і від військових частин, так і індивідуальні по заявах від військових. Вони бувають різні – від продуктів харчування, засобів гігієни, амуніції, оптики, квадрокоптерів. Інколи навіть ми закупляємо автомобілі. Це дуже великі кошти. Ми оголошуємо збори на ці кошти. Долучається вся громада, підключаються наші неймовірні діти. Волонтерка показує крайнє придбане військове обладнання. Нещодавно ми закупили ось такий прилад. Можливо, хто не знає, як виглядає тепловізор. Ось він такий, приблизно це 1000-1100-1500 доларів або євро. Ми закупляємо це в Україні, якщо вони є в наявності, або за кордоном нам привозять перевізники. До волонтерського центру також звертаються військові та їхні сім'ї за психологічною підтримкою. Щоб її надати, розповідає волонтерка Леся Коваль, пройшла психологічні курси. Навчання я проходила в Острозькій академії, в місті Рівному були ми і в місті Острозі. Навчання нас проходило по підтримки ветеранів та ветеранок в майбутньому, так як ми вже розуміємо наразі другий рік волонтерства, що ми є країна ветеранів, що нас чекає в майбутньому. Волонтерський центр відчинив свої двері у квітні 2022 року. Працює донині, говорить його засновниця Аліна Коваль. Ми працюємо, це працею назвати складно, тому що це волонтерська діяльність. Ніхто тут не працевлаштований, усі намагаються робити свій посильний внесок у свій вільний від роботи, від родини, власної час. Така і сталий наш кістяк, команда – це 15 дівчат і хлопців, які не розбіглися, не розгубилися за весь цей рік великого вторгнення. Та каже, що зроблять одразу після перемоги. Ці двері волонтерського центру будуть відчинені до самого нашого переможного дня, а після того ми будемо багато святкувати, ми зберемося і поїдемо до нашого Криму на синє море відпочити і мріяти далі про відновлення і розбудову України. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.